Десь серед українського степу, там, де вітер тисячоліттями клонить ковилу в один бік, здіймається пагорб. Він неприродний. Його руками наситили землею люди, які жили понад 5000 років тому. Ранковий туман повільно тане над травою. Сонце ще низько над обрієм, і в його світлі земляний насип виглядає майже живим, ніби чекає на когось. Ми наближаємось до нього повільно, крок за кроком, так само, як 1000 років тому наближались ті, хто прийшов його насипати. Під цим пагорбом лежить людина. Її ім'я забуте, її мова зникла ще до того, як з'явилася перша писемність. Але щось від неї досі живе. Не в легендах, не в переказах. У крові мільярдів людей, які сьогодні говорять мовами, що виникли за тисячі кілометрів від цього степу. Науковці називають цих людей носіями ямної культури. Назва суха, майже канцелярська, просто через спосіб поховання – яму в землі. Але за цією сухою назвою ховається одна з найбільших загадок в історії людства. Як степовики, що пасли худобу на території сучасної України, стали за сучасними генетичними дослідженнями пращурами значної частини населення Європи та Азії. Чому мова, якою колись говорили в українському степу, лягла в основу мов, якими сьогодні розмовляють понад 3 мільярди людей від Ірландії до Індії? Уявіть це степове безмежжя таким, яким воно було 5000 років тому. Ні лісів, ні доріг, ні міст, тільки трава, що сягає пояса, і небо, яке зливається з обрієм в усіх напрямках. Спільнота, що тут жила, не будувала кам'яних храмів і не залишила по собі жодного міста. Єдине, що лишилося після неї – кургани. Тисячі курганів, розкидані від Дунаю до Уралу. Сьогодні археологи нарахували лише в Дніпровсько-Азовському степу на землях сучасної України десятки тисяч таких насипів. Частина досліджена, більшість усе ще чекає. Ще 20 років тому зв'язок між цими курганами і половиною мовних сімей світу звучав би як фантастика. Але сучасна палеогенетика, наука, що вміє читати ДНК людей, похованих 1000 років тому, довела. У 2015 році команди генетиків з Гарварду і Копенгагена незалежно одна від одної дійшли одного висновку. Близько 5000 років тому відбулася одна з наймасштабніших міграцій в історії людства, і почалася вона саме тут. У цьому фільмі ми розкопаємо цю історію шар за шаром. Побачимо, як жили ці люди, чому ховали мерців саме так, який винахід дав їм змогу підкорити безкраї простори степу і чому суперечка про їхню справжню батьківщину досі не вщухає серед науковців. Але почнемо з головного – з кургану. З пагорба, який 2000 поколінь тому стояв на порожньому степу і чекав, поки хтось нарешті зрозуміє, що він насправді приховує. Курган, який ми щойно побачили, не поодинокий об'єкт. Він – частина величезної мережі, що охоплює половину степової Європи. І щоб зрозуміти цю мережу, спершу варто розібратися, звідки взялася сама назва «ямна культура». На початку ХХ століття археолог Василь Городцов досліджував кургани на Дінці і побачив просту, майже буденну конструкцію – не кам'яні гробниці, а звичайну яму, викопану в материковому ґрунті. Тіло клали на спину, коліна підіймали догори, зверху насип землі, звідси і назва. Ця культура існувала приблизно з 33 по 26 століття до нашої ери, майже 1000 років ранньої бронзової доби. А територія, яку вона охоплювала, вражає – від понизя Дунаю на заході до річки Урал на сході.
Але важливо бути точними. Це не одна держава і не один народ у сучасному розумінні. Науковці називають це культурно-історичною спільністю, тому що на всій цій території люди ховали мерців за одним обрядом. Але кераміка, ножі і прикраси в різних регіонах суттєво відрізнялись. І ось тут перша важлива деталь. З усієї цієї величезної території є одна ділянка, де курганів найбільше, де традиція найдавніша і найглибша. Це Дніпровсько-Азовський степ, землі сучасної України. Причина проста й практична. Дніпро та його притоки – Молочна, Кальміус, Інгулець – давали воду і корм худобі навіть у посушливі місяці. Річки давали рибу, а відкриті вододіли – безкраї пасовища. Це поєднання зробило регіон одним із найпридатніших для скотарського життя в усій Понтійсько-Каспійській зоні. Український археолог Юрій Росомакін простежив, як саме тут із часом ускладнювалися ритуали над похованнями, від перших простих знаків у 5-му тисячолітті до складних кам'яних конструкцій у 4-му. Тобто ми бачимо не просто територію проживання, ми бачимо, ймовірно, місце, де сам ритуал кургану народжувався і розвивався, перш ніж поширитися на тисячі кілометрів у всіх напрямках. До речі, якщо вам цікаво копати в таких деталях разом з нами, вподобайка під відео дуже допомагає каналу рости. І напишіть у коментарях, як ви думаєте, скільки курганів в Україні досі чекають на розкопки? Відповідь далі у відео може вас здивувати. А тепер повернімось у степ. Бо саме тут, серед цих трав, почалася історія, яка за тисячі років дійде аж до Індії. Щоб зрозуміти, чому носії ямної культури змогли розповсюдитися на тисячі кілометрів, потрібно зрозуміти одну просту річ. Вони не сиділи на місці. До них у цьому регіоні переважали землеробські спільноти, прив'язані до конкретного поля. Носії ямної культури обрали інший шлях. Основою їхнього господарства стало скотарство – вівці, кози, велика рогата худоба. А худобу, на відміну від зерна, можна гнати за собою. Наскільки саме кочовим був їхній спосіб життя – питання, з приводу якого серед науковців немає повної згоди. Одні вважають, що йдеться про справжню кочову модель, коли родини переміщувались услід за чередами цілий рік. Інші наполягають на моделі сезонної мобільності, коли базові стійбища залишались відносно постійними. Археологія поки не дає остаточної відповіді, і це варто пам'ятати, а не подавати одну з версій як доведений факт. Але саме ця мобільність привела нас до кургану, з якого ми почали цей фільм. Бо для спільноти, яка щороку могла зійматися з місця, курган ставав чимось надзвичайно рідкісним, постійною міткою на землі. Тут була наша територія, тут поховані наші родичі. Сам обряд був простим, але символічно насиченим. Тіло клали в неглибоку яму, часто в дерев'яній обшивці, скорчено на спині, з підібганими колінами. Потім рясно посипали червоною вохрою, мінеральним пігментом кольору крові. Науковці й досі сперечаються про точне значення цього обряду – символ відродження, захист від злих духів чи просто позначення статусу. Однозначної відповіді немає. Будь-яка версія, яку ви почуєте, це інтерпретація, а не факт. І, мабуть, найдивовижніше в курганах – вони не були одноразовою спорудою. Через покоління, а іноді й через тисячі років, до того самого кургану підхоронювали нових людей, представників уже зовсім інших культур.
Скіфи, про яких ми розповідали в інших відео цього каналу, часто обирали для власних поховань саме давні ямні кургани, підсипаючи їх, збільшуючи, перетворюючи на ще вищі земляні гори. Тобто курган у степу – це не поховання однієї людини. Це шарувата книга, і перша сторінка цієї книги була написана носіями ямної культури за 1000 років до Скіфії. А що розповідає нам ця перша сторінка про тих, хто лежав у самому центрі кургану? Про це далі. Якщо уважно роздивитися структуру кургану, він розповість не лише про смерть, він розповість про владу. У центрі найдавніших курганів археологи майже завжди знаходять одне й те саме. Одне поховання, розташоване точно в центрі, з найбагатшим набором речей – зброєю, прикрасами, іноді частинами дерев'яного воза. І майже завжди це поховання дорослого чоловіка. Навколо цього центрального поховання часто на певній відстані з'являються інші, менш багаті, розташовані на периферії. Для археологів такий патерн – переконливий доказ соціальної ієрархії. У чоловічих похованнях часто трапляється зброя – кам'яні бойові сокири, кремінні наконечники списів. Частина дослідників бачить у цьому доказ войовничого, патріархального суспільства. Але варто бути обережними. Наявність зброї не доводить автоматично постійні війни. Інші науковці бачать у цьому радше символ статусу і захисника громади. Це відкрите питання, і ми повернемось до нього в розділі про генетику. Але серед речей, які клали в найбагатші поховання, є один предмет, значення якого не викликає суперечок – фрагменти дерев'яного воза. Це не просто предмет розкоші, це, ймовірно, один із найважливіших винаходів в історії людства – колесо на осі, здатне нести вантаж степом, де немає доріг. Археологи знаходять залишки цих возів у курганах причорноморського степу серед найдавніших відомих науці свідчень колісного транспорту, поряд із найдавнішими знахідками Месопотамії. Уявіть, що це означало для спільноти. Раніше пересування худоби й майна обмежувалося тим, що людина могла нести на собі чи вести волоком. Тепер віз, запряжений волами, міг перевозити цілу оселю, шкіряний намет, посуд, запаси їжі, услід за чередою на нові пасовища. Саме тому в найбагатших похованнях воза клали поруч із небіжчиком, не тому, що це була просто цінна річ, а тому, що віз, ймовірно, символізував саму здатність цієї людини і всієї спільноти підкорювати простір, який до того вважався непрохідним. Зброя дала їм захист, віз дав їм свободу пересування, а разом ці два предмети в одному похованні розповідають нам, ким найімовірніше був чоловік у центрі кургану. Не просто заможною людиною, а тим, хто очолював рух цілої громади степом. Довгий час у науці панувала приваблива картина. Носії ямної культури сідали верхи на коней і, немов вершники до історичного степу, галопом розносили свою мову і гени по всій Європі. Це красива картина, але сучасна генетика змусила науковців її серйозно переглянути. Так, коні на території степової України та сусідніх регіонів були відомі задовго до ямної культури. Дикі коні населяли ці простори тисячоліттями. Питання не в тому, чи знали носії ямної культури про коней. Питання в тому, коли саме кінь був одомашнений у тому вигляді, який дозволяв на ньому їздити верхи, швидко, керовано, на далекі відстані. У 2021 році команда генетиків під керівництвом Людовика Орландо опублікувала дослідження, яке наробило галасу серед археологів.
Вони проаналізували ДМК сотень стародавніх коней з усієї Євразії і з'ясували, сучасна домашня лінія коней, та, що поширена сьогодні по всьому світу, почала розповсюджуватися з району Нижньої Волги і Дону лише близько 2200 року до нашої ери. А це на кількасот років пізніше, ніж основна хвиля розселення носіїв ямної культури на захід у Європу. Іншими словами, коли ямні пастухи вперше рушили в бік сучасної Німеччини та Скандинавії, масового керованого верхового коня в тому вигляді, який змінив би хід міграції, ймовірно, ще не існувало. Це не скасовує зв'язок між ямною культурою і конем. Але це означає, що образ орди вершників, що завойовує континент, швидше за все спрощення, яке наука сама собі створила, а тепер сама ж і виправляє. Реальна картина складніша. Спочатку воли, вози і піша мобільність, і лише пізніше, за кілька століть, верховий кінь, який остаточно змінить обличчя степового світу. І саме на цьому тлі варто розглядати зброю, яку ми вже бачили в багатих похованнях. Кам'яні бойові сокири, крем'яні наконечники списів – це була зброя пішого і возового суспільства, а не кінного. Захист худоби, оборона території, можливо, сутички за найкращі пасовища, не масштабні кінні завоювання, а щоденна, приземлена боротьба за виживання в степу, де кожне хороше пасовище було на вагу золота. Ця деталь важлива, бо вона змінює все, що ми розповімо далі, про те, як саме ця культура, пішки і на возах, а не верхи, зуміла дійти аж до Атлантичного узбережжя. Чому взагалі спільнота, що жила у плодючому Дніпро-Азовському степу, вирушила кудись ще? Однозначної відповіді наука не має, але є кілька версій, які науковці розглядають серйозно. Одна з версій пов'язана з кліматом. Дослідження ґрунтів і пилку рослин вказують, що приблизно у 3-му тисячолітті до нашої ери частина причорноморського степу пережила посушливий період. Пасовища скорочувалися, і громадам, що жили скотарством, доводилося шукати нові території для випасу худоби. Інша версія простіша і ближча до звичайної логіки. Скотарське господарство росте швидко. Череда, яка щороку збільшується, рано чи пізно вимагає більше землі, ніж може дати один регіон. А коли території придатної для випасу обмаль, частина громади, молодші сини, менш заможні родини, вирушає шукати нові пасовища за обрієм. Найімовірніше, правда, це поєднання обох причин, і жодна з них не була одноразовою катастрофою. Це радше повільний, поколіннями розтягнутий рух на захід, крок за кроком, за кожним новим поколінням трохи далі, ніж попереднє. І ось тут ми підходимо до одного з найважливіших моментів усієї цієї історії. Приблизно між 2900 і 2350 роками до нашої ери в Центральній та Північній Європі з'являється нова археологічна культура. Науковці назвали її культурою шнурової кераміки через характерний орнамент, який наносили на посуд, притискаючи до вологої глини скручений шнур. І коли генетики дослідили останки людей цієї культури, результат був разючим. Приблизно 75% їхнього генетичного походження – це спадщина ямної культури. Іншими словами, культура шнурової кераміки – це, по суті, прямі нащадки тих самих степовиків, які ще кілька поколінь тому пасли худобу в українських степах. Вони принесли в Європу не лише гени, вони принесли обряд поховання під курганом, той самий, з якого ми почали цей фільм. Вони принесли мову, прото-індоєвропейську, яка з часом розгалузиться на германські, слов'янські, кельтські мови. І вони принесли той самий соціальний устрій,
з чоловіком-лідером у центрі спільноти, про який ми говорили раніше. По суті, культура шнурової кераміки – це ямна культура, яка просто дійшла до нового дому. Різна кераміка, різний ландшафт, та сама кров і та сама мова в основі. Але Захід – це лише половина історії, бо в той самий час, коли одні родини йшли до Європи, інші рушили в протилежному напрямку, туди, де їх ніхто не очікував знайти. Але перш ніж рушити на схід до Алтаю, варто чесно поставити одне непросте питання. А що сталося з людьми, які вже жили в Європі до приходу цих степовиків? Тут наука обережна, і ми теж будемо обережними. Генетичні дослідження показують, у регіонах, куди прийшла хвиля зі степу, відбулася разюча зміна. Особливо це помітно по чоловічій лінії спадковості – Y-хромосомі. Y-лінії, характерні для попереднього неолітичного населення Європи, у багатьох регіонах майже зникають з генофонду протягом кількох поколінь. Натомість домінувати починають лінії, пов'язані саме зі степовим походженням. Що це означає насправді – предмет гострої наукової дискусії. Одна інтерпретація – масштабне насильницьке витіснення чоловічого населення. Інша, менш драматична – соціальна модель, за якої степові чоловіки масово одружувалися з місцевими жінками. Треті дослідники звертають увагу ще на один фактор. У геномах степових популяцій цього періоду знайшли сліди чуми, бактерії Yersinia pestis. Можливо, епідемії ослабили попереднє населення ще до будь-якого прямого контакту чи конфлікту. Чесна відповідь науки сьогодні. Ми знаємо, що зміна відбулася, і знаємо, що вона була масштабною. Але точний механізм – війна, хвороба, шлюбні практики чи все разом – досі остаточно не встановлено. А тепер на схід, до місця, про яке навіть багато істориків не здогадуються. Приблизно той самий час, коли частина ямних родин рухалась на захід, до Європи, інша частина рушила у протилежному напрямку, на тисячі кілометрів на схід, аж до гірського масиву Алтай, туди, де сьогодні сходяться кордони Росії, Казахстану, Китаю та Монголії. Археологи знайшли там кургани, поховальний обряд яких дивовижно нагадує степові кургани України. Генетичний аналіз підтвердив, населення, яке лишило по собі ці поховання, науковці назвали цю культуру Афанасіївською. Генетично майже ідентичне носіям ямної культури з Причорномор'я. Тобто в один і той самий історичний момент, приблизно 5 тисяч років тому, генетичні родичі однієї степової спільноти з'явилися одночасно і в лісах Німеччини, і біля підніжжя Алтайських гір за 3000 кілометрів одне від одного. Наскільки організованим чи випадковим був цей подвійний рух, ми детальніше розглянемо, коли повернемось до питання про справжню прабатьківщину цієї культури. У 1950-х роках литовсько-американська археологиня Марія Гімбутас висунула сміливу гіпотезу. Прабатьківщина індоєвропейців – це степи Причорномор'я. І саме звідти, з курганів, про які ми розповідаємо в цьому фільмі, почалося розселення, яке дало початок більшості мов Європи та частини Азії. Науковці назвали цю ідею курганною гіпотезою. Десятиліттями ця гіпотеза була лише однією з кількох конкурентних версій. Інші дослідники, зокрема британський археолог Колін Ренфрю, наполягали, що індоєвропейці – це насамперед перші землероби Анатолії, тобто сучасної Туреччини, а їхня мова поширилася разом із поширенням землеробства, а не завоюванням степовиків. Суперечка тривала майже півстоліття, і жодна зі сторін не мала остаточного доказу. Остаточну крапку
чи, скоріше, вагомий аргумент поставила не археологія, а генетика. Дослідження 2015 року, про які ми вже згадували, підтвердили саме степовий сценарій Гімбутас. Археологиня, чию гіпотезу десятиліттями критикували, виявилася за сучасними даними значною мірою правою. Але як взагалі науковці дізналися, що всі ці мови споріднені задовго до того, як з'явилася генетика? Відповідь у порівняльному мовознавстві. Ще у 1786 році британський суддя й філолог Вільям Джонс, працюючи в Індії, помітив дещо дивне. Санскрит, давня мова Індії, має разючу схожість із грецькою та латиною. Не лише в окремих словах, а в самій граматичній структурі. Він припустив, що всі ці мови походять від одного спільного пращура, який давно зник. З того часу мовознавці, порівнюючи слова в десятках мов, крок за кроком реконструювали цю втрачену промову – прото-індоєвропейську. Наприклад, слово «матір» – «mother» англійською, «матер» латиною, «матка» польською, «мата» в санскриті. Схожість не випадкова. Це відлуння одного й того самого слова, яким 5000 років тому, можливо, користувалися саме в цьому степу. Сьогодні лінгвісти і генетики працюють разом, і їхні висновки збігаються дедалі частіше. Мова, яка почала формуватися в українському степу, сьогодні лежить в основі мов, якими розмовляють понад 3 мільярди людей. Але наскільки далеко ця мовна сім'я насправді розповсюдилась? І чи справді все починається саме тут? Про це далі. Якщо провести лінію на карті світу, з'ясується дещо приголомшливе. Індоєвропейська мовна сім'я – це ірландська та ісландська на крайньому заході, це германські мови – англійська, німецька, шведська, романські – французька, іспанська, італійська, слов'янські – українська, польська, балтійські, кельтські, грецька, вірменська, албанська. І далі на східно-іранські мови, а зрештою гінді, бенгальська, урду та десятки інших мов індійського субконтиненту. Сьогодні цією мовною сім'єю розмовляє близько 46% населення всієї планети. Майже кожна друга людина на Землі говорить мовою, корені якої, за сучасними науковими даними, тягнуться до степів, частина яких лежить на території сучасної України. Але тут варто бути гранично чесними, бо наука не стоїть на місці, і найновіші дослідження додають важливе уточнення. Дніпровсько-Азовський степ – це, безсумнівно, серце ямної культури, місце найбільшої концентрації курганів і, ймовірно, батьківщина самого поховального обряду. Але коли йдеться саме про походження протоіндоєвропейської мови, деякі найновіші генетичні дослідження, опубліковані вже у 2025 році, вказують на дещо іншу область – регіон, що охоплює Північний Кавказ і басейни Нижньої Волги та Дону, трохи на схід і південний схід від класичного українського степу. Це не суперечить усьому, про що ми розповідали. Ямна культура як явище – це справді величезна спільність, і Дніпро-Азовський степ у ній відігравав ключову, можливо, найбільшу роль. Але сама промова, схоже, могла сформуватися трохи раніше і трохи східніше серед популяцій, які вже потім стали частиною ямної спільності та принесли цю мову далі, у тому числі в українські степи, а звідти – у Європу. Науковці продовжують уточнювати цю картину буквально щороку, і, можливо, за кілька років з'являться нові дані, які знову змінять деталі. Це нормально для науки. Вона не боїться визнавати нюанси. Головне, що лишається незмінним –
Степова теорія в цілому підтверджена, а землі сучасної України – один із головних географічних вузлів цієї величезної історії, навіть якщо не єдина точка на карті, звідки все почалося. А тепер повернімось безпосередньо в Україну, до курганів, які досліджують просто зараз. Усе, про що ми розповідали дотепер, може здатися відкритою книгою. Генетика, лінгвістика, десятиліття наукових суперечок. Але важливо пам'ятати, ця історія не закінчена. Кургани в українському степу досліджують просто зараз, поки ви дивитеся це відео. У 2025 році авторитетне видання Wall Street Journal опублікувало велику статтю про українську археологію під промовистою назвою «Стародавні вершники, які створили сучасний світ». Світові медіа звертають увагу на цю історію саме зараз, попри те, що археологічні експедиції в Україні працюють в надзвичайно складних умовах війни. Одне з місць, де дослідження тривають і сьогодні – Медведівка на Черкащині. Тут археологи досліджують кургани, які науковці визначають як елітні. Розміри могильних ям сягають 3-4 метрів у ширину та довжину, значно більше за типове поховання. Такий масштаб найімовірніше свідчить про те, що тут ховали представників місцевої верхівки. Це саме той тип знахідок, який дозволяє археологам перевіряти теорію про соціальну ієрархію, про яку ми розповідали раніше. Не просто здогад за формою кургану, а конкретні виміри, конкретна земля, конкретна праця, вкладена в одне єдине поховання. А що зазвичай знаходять у самих ямних похованнях України? Насамперед, кераміку, часто з характерним орнаментом, притаманним конкретному регіону, прикраси з кістки, черепашок, іноді зубів тварин. І, що особливо цікаво для ранньої бронзової доби, перші вироби з міді, невеликі прикраси чи знаряддя, які потрапляли в степ торговими шляхами, ймовірно, з Балкан або Кавказу, задовго до того, як тут почали видобувати метал самостійно. Кожен новий розкопаний курган – це, по суті, ще одна сторінка тієї шаруватої книги, про яку ми говорили на самому початку фільму. І, за словами українських археологів, більшість цих сторінок ще навіть не прочитані. Тисячі насипів у степу досі чекають на свою чергу, а ті, що вже прочитані, розповідають не лише про смерть і статус. Вони розповідають про те, у що ці люди вірили. Ми вже бачили кераміку, зброю, прикраси, вироби з міді. Але речі – це лише половина історії. Інша половина – це те, у що ці люди вірили, дивлячись на нескінченне степове небо над головою. Почнемо з речей. У різних частинах величезної ямної спільності матеріальна культура помітно відрізнялася. У Дніпровсько-Азовському регіоні переважає кераміка з характерним шнуровим та гребінцевим орнаментом, тоді як у більш східних степових зонах форми посуду і техніки декору дещо інші. Ножі також еволюціонували. На ранніх етапах переважно крем'яні, а ближче до кінця періоду дедалі частіше трапляються перші мідні та бронзові леза. Тепер про віру. Тут наука змушена працювати обережно, бо жодних написаних текстів ця культура не залишила. Усе, що ми знаємо про їхній світогляд, доводиться реконструювати виключно за похованнями. І все ж певні патерни повторюються настільки послідовно, що дозволяють обережні висновки. Червона вохра, якою рясно посипали тіла. За однією з поширених гіпотез символізувала кров і, відповідно, життя чи відродження після смерті. Орієнтація тіла – часто головою на схід або північний схід, у бік сходу сонця.
наштовхнула частину дослідників на думку про можливий культ сонця чи вшанування небесного циклу, характерний для багатьох скотарських культур світу. Відсутність храмів чи стаціонарних святилищ також промовиста. Спільнота, що постійно рухалась степом, ймовірно, не потребувала кам'яної архітектури для віри. Сам курган, здіймаючись над рівниною, ставав достатньо потужним символом, місцем зустрічі живих із пращурами, точкою, куди можна було повернутися навіть через покоління. А ті самі вози й зброя, які клали в багаті поховання, можливо, слугували не лише знаком статусу за життя, а й практичним спорядженням для подорожі в потойбіччя. Ідея поширена в багатьох давніх культурах, де смерть уявлялася не кінцем, а ще однією подорожжю степом, тільки вже нескінченною. Ми ніколи не дізнаємося напевно, у що саме вірили ці люди. Але кожен курган, здається, наполегливо шепоче нам одне – смерть тут не була порожнечею, вона була продовженням шляху. І, можливо, саме тому цей шлях не закінчився 5000 років тому. Він продовжується у нас. Ми почали цю розповідь з одного кургану в українському степу, а завершуємо її розумінням того, що цей курган – лише одна крапля у величезному океані історії, яка торкнулась мільярдів людей. Носії явної культури не залишили по собі міст, не написали жодного тексту, не збудували жодного храму. І все ж, за сучасними науковими даними, саме вони, найімовірніше, принесли в Європу колесо на осі, обряд поховання під курганом, а головне – мову, яка з часом розгалузилась на десятки сучасних мов від Ірландії до Індії. Чи означає це, що сучасні українці – прямі й чисті нащадки саме цих степовиків? Наука тут обережна, і ми теж будемо обережними. За 5000 років на цій же землі жили скіфи, сармати, слов'яни і десятки інших народів, кожен з яких залишив свій генетичний і культурний слід. Пряма лінія від янної культури до кожного українця сьогодні – це надто спрощена картина. Але дещо лишається безсумнівним. Земля, степ, кургани, які сьогодні здіймаються над українськими полями, це фізична, невигадана спадщина цієї культури. І мова, якою користуються мільярди людей у світі, за сучасними даними, має корені саме тут. І, мабуть, найважливіше – ця історія ще не закінчена. З десятків тисяч курганів, розкиданих степом, досліджена лише незначна частина. Українські археологи продовжують цю роботу навіть у надзвичайно складний для країни час. І кожен збережений курган – це ще одна врятована сторінка спільної історії людства, яка почалася саме тут. Але перш ніж ми завершимо, кілька питань, на які наука поки не має відповіді. Чи існують серед недосліджених курганів ще багатші поховання, ніж усе знайдене дотепер? Наскільки точно вдасться визначити межу між степовою і кавказькою прабатьківщиною мови? І скільки ще історій чекають під земляними насипами, які щороку руйнуються через ерозію, забудову чи, на жаль, війну? Якщо ця історія вразила вас так само, як і нас під час її дослідження, вподобайка під відео дійсно допомагає таким документальним проектам прадавню історію України існувати далі. І якщо у вас є своя версія відповіді на будь-яке з цих відкритих питань, пишіть у коментарях, нам справді цікаво їх читати. А ми повертаємось туди, звідки почали, до того самого кургану серед степу. Сонце вже сідає, і довгі тіні лягають на траву так само, як лягали 5000 років тому.
пагорб, який колись насипали руками, і досі стоїть тут, мовчазний, терплячий, незмінний. Він не розповість нам усього, але він уже розповів достатньо, щоб змінити те, як ми дивимось на цю землю. Це не просто степ, це початок історії, яка охопила півсвіту. Дякуємо, що дивились до кінця.